Вітання, Україна. Як можна бачити, наразі тепер такий вигляд мають цеха, заводів, фабрик і різних підприємств у місті Бахмуті. Але, на жаль, поки ситуація така. І поки не закінчиться війна, вона так і буде. Друзі, сьогодні 28 грудня 2022 року. Уже скоро Новий рік. Але для Бахмута немає ніяких ні свят, ні всього іншого. Тут інше життя, інший плин часу. Але тут теж є життя, і воно не менш цікаве, чим у вас. Ну, можете нам повірити. Мурат Вурдалак, скажи пару слів нашим любим українцям. Україна, добрий день. Ми тримаємося, Бахмут тримається, все буде добре. Всіх з наступаючим Новим роком. Новогодній буде випуск дуже цікавий. А скажи, як у нас оцей новенький прибор від наших американських братів, які він подарунки засилає? Ой, Еді посилає маленькі яєчки пасхальні. Але від цих яєчок дуже весело. Друзі, дивіться, наразі ситуація на ранок 28 грудня у місті Бахмут наступна. На протязі доби знову було намагання, скажімо так, знайти слабкі місця. Ми лізли там по позиціям, повністю по конгломерації, на стиках десь пролізти, там ложать піхоту, щось там лізуть, вночі з фарами навіть виїжджають. Ну, таке, не зовсім з військової точки зору зрозумілі речі, але поняв. Коротко скажу, що арта, піхота, міномети, АГСи, кулемети, все працювало. Повірте, наваляло там нормально. Я думаю, хто там по своїм секторам буде робити якесь зведення, то більш детально скаже. У нас там нормально. Я думаю, їм зараз день-два будуть вже там чухатися. А потім, як обично, проженуть.